Це хроніка осені 29-го року, самий початок колективізації. Я у складі передового загону з 25 тисяч комуністів-більшовиків за наказом партії вирушав на село. Пізніше нас так і назвуть 25-тисячники. До цього походу я готувався майже 10 років. Я знищив відкритих ворогів, зламав спротив інтелігенції та церкви, переконав у своїй правоті робітників і тепер йшов в останній вирішальний бій з супротивником, який складав 80% населення країни. Втім, усі, хто крокує поруч і хто проводжає, це теж я. Нас було декілька сотень тисяч я. Але ми були єдиним залізним орденом, який зумів підірвати цей велетенський світ, маючи в арсеналі тільки два види зброї. Револьвер і хліб. «28 квітня 1918 року. Я слухаю виступ голови Ради народних комісарів на засіданні ВЦВК. Як я не приглядаюсь до лозунгу «Грабуй награбоване», – говорив Ленін, – не можу знайти в ньому чого-небудь неправильного. Якщо ми вживаємо слова «експропріація експропріаторів», то чому ж не можна обійтися без латини? Після цих слів у стенограмі поставлять ремарку аплодисменти. Я аплодував разом з усіма. Саме завдяки цьому простому і зрозумілому лозунгові ми завоювали величезну імперію. Ленін так і сказав «завоювали». І вже півроку утримували завдяки планові, розробленому ще до захоплення влади. Хлібна монополія, хлібна карточка є наймогутнішим засобом примусу. Оголосив один із головних пунктів цього плану. Він сильніший, ніж закони конвенту і гільйотина часів Французької революції. Ми ввели хлібну монополію вже на третій день після повалення тимчасового уряду. Ми ввели її раніше, ніж створили Червону армію і заснували ЧК. Револьвер міг тільки знищити і тільки відкритого ворога, а хліб... Зброя універсальна, здатна зламати опір не тільки у вчинках, але й у думках. Ніякого вільного продажу хліба, ніяких ринків, базарів, приватної торгівлі. Хто володіє розподілом продовольства, той безроздільно править країною. Мене звинувачували у хлібному терорі, але діяв я свідомо. Я будував новий світ, і насильство було тільки засобом, без якого не можна було повести за собою темний у своїй масі і відсталий народ. Мені було ніколи вмовляти, розтлумачувати і переконувати. Залишалося одне – примусити. Примусити для його ж добра.
Якщо немає ідеальної свідомості, підкорення може набувати форми диктаторства, говорив нам Ленін. Через продовольчі відділи, через органи постачання ми об'єднаємо населення в єдиний керований пролетаріатом кооператив. Тільки за допомогою хлібної гільйотини я міг струсити з країни віковий пил царизму. І в цьому сенсі моїм єдиним союзником серед коронованих персон завжди залишався цар Голод. Восени 1921 року, коли небувала посуха прирекла на голодну смерть мільйони селян Поволжя і Південного Причорномор'я, я супроводжував знімальну групу документального фільму «Цар Голод». Ми знімали за гроші Всеросійського комітету допомоги голодуючим. Ще в липні представники старої буржуазної інтелігенції звернулися до Леніна за дозволом створити громадську організацію для боротьби з голодом. І, як не дивно, дозвіл такий отримали. Більше того, комітет очолила відома своїми антибільшовицькими поглядами журналістка Катерина Кускова, а його члени мали право створювати регіональні відділи, отримувати з-за кордону продовольство і навіть брати участь в обговоренні заходів боротьби з голодом, яких вживали центральні органи радянської влади. Ніколи, ні до, ні після цих подій жодна громадська організація не наділялася такими правами. Втім, пані Кускова не знала того, що знав я. Від Кускової, писав у таємній записці Ленін, візьмемо тільки ім'я і підпис для тих, хто їй і подібним до неї співчуває. Більше нічого. Розрахунок виявився точним. Імена відомих на весь світ громадських діячів зіграли свою роль. Усього за декілька тижнів було підписано угоди з Міжнародною організацією Червоного Хреста і найбільшою американською асоціацією допомоги ARA. Всередині країни на заклик Кускової глава Православної церкви Патріарх Тихон створює Всеросійський церковний комітет допомоги. «Подайте руку допомоги вашим братам і сестрам», – читали в усіх храмах пасторське послання патріарха. «З нашої згоди ви можете жертвувати на потреби голодуючих церковні предмети, які не використовуються під час богослужінь – персні, браслети, оклади ікон». Уже через місяць я заповнював державні сховища церковним золотом і розвантажував прибулі з-за кордону ешелони з хлібом. Комітет Кускової, який Ленін іронічно називав відомою комбінацією з трьох пальців, більше не був потрібен. «Пропоную сьогодні ж кукіш розпустити», – писав у черговій своїй записці глава уряду. «Керівництво арештувати і розмістити під нагляд у повітових містечках подалі від залізниць. Надрукувати повідомлення розпущено за небажання працювати і цькувати кукишів у газетах не рідше одного разу на тиждень». Розподіляв зібране кукишами вже я, вперше використавши у класовій боротьбі голод стихійний. Проте історія з комітетом Кускової була лише окремою тактичною перемогою у грандіозному стратегічному задумі Леніна. Та щоб розповісти про це, необхідно згадати події, які відбувалися задовго до жовтневого перевороту. В
початку 1891 року розмірене життя патріархальної Російської імперії було підірване страшним голодом, що охопив територію з населенням майже у 30 мільйонів душ. Особливо постраждала Самарська губернія. Незграбна чиновницька влада розгубилась, і тоді на допомогу прийшла церква. Преосвященний Володимир, єпископ Самарський, в мирі Василь Никифорович Богоявленський, створив громадський комітет, якому судилося відіграти вирішальну роль у подоланні катастрофи. Єдиним представником місцевої інтелігенції, хто не тільки не брав ніякої участі в організації допомоги голодуючим, але й був категорично проти такої допомоги, був юний помічник присяжного повіреного Володимир Ілліч Ульянов. «Голод – чинник прогресивний», – відкрито заявив Ульянов. «Руйнуючи селянське господарство, він наближає нас до соціалізму. Голод одночасно розбиває віру не тільки в царя, але й в Бога». Це був чи не перший відомий мені конфлікт традиційної християнської моралі з революційною логікою політичної доцільності. Перший, але далеко не останній. У січні 1918-го я у складі червоних загонів Муравйова увійшов у Київ. Вже наступного дня ми ввели в місті карткову систему. Але хлібній гільйотині вчинив відчайдушний опір київський митрополит, за що й поплатився головою. За іронією долі, страчений нами митрополит київський був колишнім єпископом Самарським Василем Никифоровичем Богоявленським. У 22-му, використавши той самий прогресивний фактор голоду, ми розв'язали проблему церкви остаточно. 19 березня Ленін пише свого знаменитого листа до Політбюро. Він починався словами «суворо таємно, ні в якому разі копій не знімати», хоча це було зайвим. Надзвичайно жорсткі до жорстокості фрази і так намертво вкарбовувалися в пам'ять. Саме тепер, і тільки тепер, у момент відчайдушного голоду, коли на місцях їдять людей і на дорогах валяються сотні, якщо не тисячі трупів, писав Ленін, ми можемо провести вилучення церковних цінностей з найбільш шаленою і нещадною енергією. Що більше представників духовенства вдасться нам при цій нагоді розстріляти, то краще. Уже через місяць я бачив, як озлоблені голодом люди не тільки не чинили опору, але й самі активно допомагали нам вилучати прикраси храмів і здавали на переплавку дзвони. Церква, чия ідеологія загальнолюдської моралі підривала канони моралі класової, була знищена хлібною гільйотиною всього за декілька років. Восени 27-го на екрани країни вийшов кіносюжет про перший розподільчий спецмагазин. Так би мовити, наочна ілюстрація єдиного принципу соціальної справедливості – справедливого розподілу. За декілька років ми поширили дію хлібної гільйотини не тільки на хліб, але й на всі інші життєві блага.
від кожного за здібностями, кожному за потребами. Все дуже просто. Кожен створює щось корисне для всіх, чи це продукти, чи машини, одяг або книги, а вже держава розподіляє загальне надбання, учив нас Ленін. Для цього необхідно впровадити систему розподільчих комітетів. Тепер усе чинилося по справедливості. В залежності від внеску в загальну справу, все населення поділили на так звані літерні групи А, Б, В і так далі. Причому чекіст, міліціонер або червоноармієць, як захисники революції, забезпечувалися краще, ніж, наприклад, робітники. А ті, в свою чергу, теж були поділені на списки – особливий, перший, другий та третій. Я діяв за єдиним класовим принципом. Хто не працює на соціалізм, той не їсть. До речі, їжу я теж видавав за потребами. Кому у спецїдальні, кому на фабриці кухні. У таких умовах хлібна картка діяла краще і ефективніше, ніж гільйотини. Скажімо, для так званих позбавленців, потенційних ворогів, позбавлених нами політичних прав, відсутність картки була рівнозначною смертному вироку. Це діяло так само, як розстріл, а часом і сильніше за нього. Жорстоко, безумовно. Але цього вимагав той суворий час, у який життя, хай навіть декількох тисяч людей, не мало особливого значення. Перетворити весь державний механізм у єдину машину вимагало чітко поставлене партією завдання, яка працювала б так, щоб сотні мільйонів людей керувалися єдиним планом. Подібно до гігантської хлібної черги, я вишикував у дисципліновані колони всі шари і прошарки населення. І тільки одна верства, як і раніше, вперто виламувалася з цих колон. Селяни чинили відчайдушний опір першим спробам усуспільнення землі в соціалістичні кооперативи, як ми тоді називали, прообраз майбутніх колгоспів. З рук у руки передавалися листівки – «Геть комуністів, даєш царя». А в кінохроніці навіть з'явився репортаж про арешт такого собі претендента на престол – уманського селянина, який називався царем Михайлом. Цей сюжет викликав посмішку, але насправді курйозна історія підказувала мені, що рано чи пізно в селянському середовищі можуть справді виникнути нелегальні організації, здатні очолити стихійний опір. Величезна більшість селян-хліборобів – це дрібні товаровиробники, попереджав нас Ленін, які підтримують винищення крупної буржуазії, але не підтримують усуспільнення і державний контроль. Події другої половини 20-х підтвердили, що вождь мав рацію. Необхідно було діяти і діяти негайно. Коли в найближчі місяці ми не зуміємо розв'язати завдання колективізації, застерігало одне з донесень українського наркомату землеробства до Москви, то через рік матимемо на Україні село злите в суцільну масу старанних хазяїв, що стоятимуть єдиним фронтом. Чиновники наркомзему навдивовижу точно вловили небезпеку і недаремно вживали військову термінологію. Щоб прорвати цей єдиний міцний фронт, необхідна була сильна і дисциплінована армія. І ми створили таку армію. Дещо пізніше Йосип Сталін, у промові, яка навіть буде розтиражована на платівках, точно визначить її структуру, і це буде далеко не художнє порівняння. У складі нашої партії близько 3-4 тисяч вищих керівників. Це, я б сказав, генералітет нашої партії. Далі йдуть 30-40 тисяч середніх керівників. Це наше партійне офіцерство.
Далі біля 150 тисяч нижчого партійного командного складу, це, так би мовити, наше партійне унтерофіцерство. Головнокомандувач цієї армії отримає звання маршала світової революції. Воно точно відображало ту велику мету, заради досягнення якої я йшов на цю трагічну братовбивчу війну. Для координації бойових дій було створено оперативний штаб, спеціальну комісію Наркомзему. Було поставлено тактичне завдання – до осені 1930 року завершити суцільну колективізацію на Північному Кавказі, в Нижньому і Середньому Поволжі та на Україні. В інших районах – до весни 1933-го. Найбільш складною ситуація була в Україні. Тут величезну роль відігравала ще й національна складова. На неї спиралась так звана політика українізації, яку на той час активно провадила в життя частина ліберально налаштованих українських більшовиків на чолі з Миколою Скрипником. Ми розуміли, наскільки небезпечними були ностальгійні спогади про ті декілька років державної незалежності України, яка в значній мірі спиралася на селянина, і яку ми з такими труднощами придушили на початку 20-х. Національне питання є, по суті справи, питання селянське. Селянство складає основну армію національного руху. Ще в 25-му писав Йосип Сталін, без селянської армії не буває і не може бути потужного національного руху. Саме з цією армією мені судилося зійтися не на життя, а на смерть. І саме ця обставина пояснює деякі події, які відбувалися ще до генеральної битви, у якості, так би мовити, артпідготовки. На початку 29-го в Харкові було заарештовано викладача школи червоних командирів, письменника і колишнього генерал-хорунжого армії УНР Юрія Тютюнника. Його розстріляли, навіть незважаючи на амністію і гарантії уряду радянської України. Трохи пізніше розпочалися вже масові арешти. Це був необхідний запобіжний захід. Я усував потенційних лідерів можливого опору. Їх перелік ще на початку 20-х склав Микола Бухарін. Технічна інтелігенція та інтелігенція взагалі, писав головний теоретик партії і уточнював. Лікарі, професори, адвокати, письменники, журналісти, учительство у своїй більшості і так далі. На полях цього списку Ленін поставив помітку «правильно». Для показового процесу ми відібрали 45 осіб на чолі з академіком Єфремовим. Це була еліта нації, її мозок, який необхідно було знищити, щоб потім легше було в'язати руки. Потомственних інтелігентів звинуватили у створенні терористичної організації під назвою «Спілка визволення України». Суд проходив у приміщенні столичного оперного театру, на нього навіть продавали квитки. Визнаю, це був приклад не найбільш вдалої пропаганди, але ми поспішали. Вирок оголосили в ніч на 19 квітня. То була великодня ніч, ніч Воскресіння Господнього. Не думаю, що це було простим збігом. Це був виклик, якого так ніхто й не прийняв. Церква вже не могла чинити опору, а народ мовчав. З часом у цьому мовчанні за тією ж таки справою СВУ буде репресовано понад 30 тисяч людей.
Осінь 1929 року все було готове до генерального наступу. І я у складі загону з 25 тисяч комуністів-більшовиків за наказом партії вирушав на передову. Напередодні нас ознайомили з цілком таємною постановою Політбюро. Це був детальний тактичний план першого етапу операції, переповнений цифрами і датами. Але одна фраза закарбувалась у моїй пам'яті завдяки дивному слову «заходи», яке зовсім не відповідало окресленим цим словом «діям». Виходячи з приблизного розрахунку, направити у концтабори 60 тисяч і піддати виселенню у віддалені райони 150 тисяч куркулів. Заходи повинні бути узгоджені з краєвими комітетами ВКПБ. Ми знову розчахлили хлібну гільйотину. Я розумів, що багато тих, хто потрапить під її ніж, будуть лише невинними жертвами тієї безкомпромісної боротьби, яку ми вели за майбутню перебудову світу. Як людина я міг їм співчувати, але як більшовик не мав на це права. Люди ці володіли землею і хлібом, були вільні та незалежні, а отже були приречені. Я розумів, що йду не по хліб. Я знову йшов на громадянську війну, яка не закінчилась і не закінчиться ще дуже довго.